вирішивши, втративши два життя і вирішивши вирвавшись з в'язниці, я побачила, що система, яка на даний час встановилася в Україні, вона знищила, знівечила всі цінності Майдану. Сьогодні ми представляємо вам громадську платформу «Руна». Це рух українського народу, активних мислячих українців. Це реформи українського народу заради зміни системи, справжньої зміни. Це, як ви бачите, абсолютно нова система. Таку систему не хоче допустити діюча влада, тому що це нікому не цікаво і не вигідно. У нас відбуваються майдани, тому що це природня боротьба людини за свої права, за своє життя. Ну тільки після кожного майдану нам умудряються задурити розум і повертають все навпаки. Фактично нинішні, якщо говорити про владу, це вдосконалена модифікація попередників, насправді. Причому вдосконалена настільки, що вони крадуть ще більше, крадуть цинічно, крадуть під час того, коли проливається українська кров. Ви знаєте, коли я вийшла з в'язниці, перші слова, які мені задала сестра, Надя, ми будемо коли-небудь щасливими? Так от я вам скажу, ми будемо щасливими. Я до кінця життя готова робити це все. Я сказала, що люди, які 25 років хоч раз були при владі, теж не мають права бути при ній. Тому що достатньо є нових людей, які можуть жити за новою системою, не спотворивши її. Сьогодні була прес-конференція на певну тематику. Вас попередили, що інші запитання будуть в іншому місці. Дякую. А була в якому місці, скажіть? Буде додатково повідомлено прес-служби. Дуже дякую вам за увагу.